Чергова робота відомого закарпатського мистецтвознавця Михайла Приймича під назвою «Церковний живопис Закарпаття» презентована широкому загалу. Робота побачила світ завдяки обласній програмі підтримки видання творів місцевих авторів. Покликана популяризувати закарпатські книги та сприяти книгорозповсюдженню. Загалом цього року 16 книжок видані, загальним накладом 6 тисяч примірників. І сьогодні, от ми, я ще раз кажу, цю чудову книжку презентуємо. Детальніше про неї розкажуть видавець і автор. Я тільки скажу, що вона подавалася ще минулого року, і зразу було видно, що вона містить дуже цікавий, дуже цінний матеріал. І єдине, ми попросили трошки її переробити, щоб подати виклад у більш доступному для широкого загалу. Робота – фундаментальне дослідження церковного живопису в краї, починаючи з 18-го та закінчуючи серединою 20-го століття. Як розповідає автор книги, намагався показати, що так звана закарпатська школа живопису не була тільки народною, як це властиво сприймати в сьогоднішніх наукових колах. Розписи закарпатських художників в церквах показують високий професіоналізм та різноманітні стилі, які творились під впливом як візантійської, так і західної церковних культур, наголошує автор видання. Говорити тільки так, що існує мистецтво професійне з 20-го століття на Закарпатті, я би вважав, що це неправильно, бо майже з кінця 18-го століття, а я би казав, з середини 18-го століття, ми маємо з вами цілу низку професійних художників. Зокрема, серед них можемо назвати такого, як Маєровський, який зафіксований в 1770 році, якого рекомендують для роботи у храмах, тому що у храмах малюють художники, як пишуть в документах, що таким малярством око людське бридиться. Так, це вірогідно було пов'язано з тим, що переважно на Закарпатті працювали сільські художники. Книга складається з двох частин. На початку автор розповідає про становлення та розвиток живопису на Закарпатті. Завдяки роботі в архівах Михайло Приймич знаходить більше 90 художників, які професійно займались розписом в церковних храмах краю протягом досліджуваної епохи. Їх роботи читач може знайти в книзі. Книга складається із двох частин. Перша частина, вона мистецтвознавська, історична мистецтвознавська, яка розповідає, трошки так покажу, розповідає про той, про ті дослідження, які були проведені, значить, автором. Тираж книги склав 400 примірників. Всі вони не призначені для продажу, а будуть розподілені по бібліотеках та читальних залах області, де всі охочі матимуть змогу ознайомитись з роботою.